Ксенії незабаром виповниться п'ять рочків. буде свято, іменинний торт та свічки. І, напевне, дівчинка загадає бажання. Однак вона ні з ким не поділиться своєю заповітною мрією, бо не може говорити. У дитини ДЦП Ксенія народилася передчасно, її ледь врятували, а потім була надскладна реабілітація. Саме завдяки їй дитина майже не відрізняється від своїх ровесників, але дівчинка не розмовляє та має затримку психологічного розвитку. Фахівці переконані, регулярні курси реабілітації можуть це виправити, але річна вартість занять це 132 тисячі гривень. Виснажені батьки не в змозі оплатити останній цьогорічний курс, і тому вимушені звернутися до всіх небайдужих з проханням втілити мрію маленької Ксенії та подарувати їй шанс на здорове майбутнє.